Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. І закінчують виступи команди Потапа. Хлопець, який потрапив в цю команду після розподілу фіналістів команди іншого тренера. Це Михайло Цар з Чернівців із піснею «Завжди актуально» Кузьми Скрябіна. Зустрічайте. Наступна станція – місто Чернівці. Всім привіт, я Міша Цар і я родом з міста Чернівці. Нещодавно я повернувся в своє рідне місто, і я щасливий бути на своїй землі. Міша, ти ж з голосу, ти ж наш, Мішенька. Сьогодні цей виступ дуже важливий для мене, адже я вже вдруге стоятиму на цій сцені у фіналі. Тоді я був ще дитиною, а зараз я дорослий, свідомий громадянин своєї країни. І хочу говорити про те, що відбувається в моїй державі на увесь світ. Я хочу заспівати пісню легендарного Кузьми Скрябіна, яка хоч ненадовго перенесе нас у ті безтурботні часи. Адже саме старі фотографії нагадують про наше старе життя, наші переживання та наївні мрії. Цю пісню я хочу присвятити кожному, хто невпинно бореться за наше світле майбутнє та мирне небо. Слава Україні! Слава нашим героям! Михайло Цар. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Не було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони, дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми, так ніби чудопольське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, зі справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Михайло Цар. Браво, Міша. Браво. Олексію. Міша, я дуже пишаюся тим, що ти в моїй команді. Це не важливо, в якій команді. Що ти тут. Ти такий талановитий хлопець. Головне, що ти тут. Ти виступаєш і ти передаєш своїм голосом такі відчуття. Я подумав, що колись настануть часи, і ми все це згадаємо, як страшний сон. Розкладемо фотографії, заспіваємо цю пісню, згадаємо пісню і згадаємо Кузьму. Дякую тобі, прямо в серце. Дякую. Дякую, Олексію. Голосуйте за Михайла Царя з цифрою 08 на короткий номер 7576 або телефонуйте за номером 0900 900 008. Міша, дякуємо тобі. Дякую. Команда Потапа завершила свої виступи. Нагадаю, що просто зараз ви можете голосувати за усіх чотирьох суперфіналістів команди Олексія Потапенка, за того, якого, який вам запам'ятався, який вам полюбився. Голосуйте, не зволікайте. І хочу нагадати, що усі виручені телеканалом
кошти від сьогоднішнього голосування ми передамо на закупівлю засобів для розмінування. Надзвичайно важлива справа. А просто зараз давайте згадаємо, як четвірка суперфіналістів «Потапа» виступала на цій сцені. Отже, за Карину надсилайте код 05, за Василя Швіт 06, за Павла 07 і за Михайла 08. На короткий номер 7576 або телефонуйте за номерами, які ви просто зараз бачите на екранах. Голосуйте! Після реклами ми дізнаємося ім'я суперфіналіста, переможця у команді «Потапа», а також у боротьбу вступить команда «Другого шансу» на чолі з нашими народними тренерами Олександрою Заріцькою та Андрієм Мацолею. Реклама на каналі «ТЕМ». Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».